Слава Україні, дорогі герої та героїні! З вами Роман Мельниченко. І, значить, на хвилях Радіо НВ ви слухаєте поради психотерапевта. Нещодавно ми з вами провели ефір на тему астрології, на тему Таро. Ось, і, відповідно, в коментарях було дуже багато з приводу цього, скажімо, дискусій. Так? Відповідно, хто не дивився цей ефір, раджу його подивитися. Тому що це буде такий ніби друга частина. Це буде такий незвичний для нас ефір. Можливо, не зовсім поради психотерапевта, але тим не менше вони стосуються нашого психологічного життя. Тому що те, що лежить в основі нашого світогляду, воно впливає на те, як ми живемо. От подивіться, сьогодні я, ті, хто, правда, будуть дивитися вже в записі на Ютубі, ви можете побачити, от я зараз привстану, або хто дивиться зараз в онлайн, у мене така футболка з Дарвіном. Тому лайкайте ефір, в тому числі потім, коли він буде на Ютубі, і підписуйтесь на наш канал, на канал Радіо НВ в Ютубі. Ну і відповідно, ви можете уявити собі, той, хто слухає на променях Радіо НВ і не може зараз бачити, ви можете собі уявити Дарвіна в розквіті сил з густою білою бородою, довгою. От в такій зараз я футболці. Тому давайте трошки сьогодні розставимо акценти і поговоримо про те, що ж таке наука. Тому що дехто писав, що астрологія – це наука, що Таро – це теж там наукові, значить, використовуються засоби. А деякі написали навпаки таке, що психологія – це не наука. Ось, тому давайте ми розставимо крапки над «і». І, по суті, наш ефір буде сьогодні присвячений науці. Що ж таке наука? Чи є психологія наукою? Чи є астрологія наукою? І взагалі, що таке наука? Сьогодні все більше людей, які не довіряють медицині, не довіряють фізиці, не довіряють там математиці, ще чомусь. Дехто вас скаже, ну як це не довіряють? Але сьогодні дуже багато людей вірять в те, що Земля плоска, що є рептилоїди, що світом правлять таємні організації, які планують все на 1000 років. Хто пробував спланувати хоча б життя своєї сім'ї на деякий час, розуміє, що це просто абсурд. Але люди вірять, що на другій стороні місяця знаходиться космічний корабель, або в морі є великі такі впадини, що це іншопланетяни добували там, породи там якісь, що є змова науковців, які кажуть, що там Землі мільярди років, а насправді Землі 6 тисяч років, все це не доведено, все це не доказано, що динозаврів насправді не існувало, еволюції немає. Ось, і через 5G вишки передається коронавірус там, і так далі. Чому ми сьогодні живемо в світі, в якому ще людей мого віку, а мені не так-то багато, всього 40 років, просто на голову не налазить, тому що ми ще виховувались в тій парадигмі, де факти щось значили. Ось, і я хочу вам розказати про те, що як же так трапилося, що сьогодні для багатьох людей факти нічого не значать. Що люди піддають сумніву там, корисність прививання від якихось хвороб, да? Як можна? Це ж науковий факт. І деякі люди кажуть, це ж науковий факт. А інші люди скажуть, це просто твоя думка. Це просто ти так думаєш, це просто ти так віриш. І відповідно люди сьогодні втратили, розуміння, що таке факт, що таке гіпотеза, що таке теорія, що таке закон, що таке об'єктивна думка, що таке суб'єктивна думка. Що ми можемо виражати як суб'єктивну думку про об'єктивний світ? Що ми можемо виражати як об'єктивну думку про суб'єктивне? І для багатьох людей це просто нічого не значить. Ці слова, які я кажу, всі думають, а все, пора лягати спати, це так нудно, це так скучно. А потім раз, наприклад, один із антипрививочників, таких ярих антипрививочників в Рашці, він помер від ковіду. І в цьому якби іронія, да, така заключається. Або, наприклад, що астрологія – це наука, психологія – не наука. Медицина, вона вся куплена, вся продажна, і вона нічого не лікує, а тільки калічить, а зате гомеопатія, вона лікує, вона наукова. Хоча насправді медицина є наукова, і вона дійсно лікує, а гомеопатія не є наукова, і немає ніяких даних про те, що вона хоч щось,
хоч когось вилікувала. Хоча, звичайно, суб'єктивно про свій досвід зіштовхування з гомеопатією деякі люди суб'єктивно можуть казати, вона мені допомогла. Але об'єктивно нічого не доказано, і, можливо, зараз теж буде багато хейта в цьому, в коментарях потім на Ютубі. Ті, хто захищав астрологію, захищав Таро, то, звичайно, вони зазвичай ще й захищають гомеопатію, наприклад, теж. Ну і, звичайно, вони будуть проти прививання теж. І таким чином, давайте ми з вами подивимося, чому так психологічно, що якщо у людей є один світогляд, вони роблять зовсім інші висновки. А в інших людей інший світогляд, і вони роблять зовсім інші висновки. Думаю, краплинка здорового глузду нам в порадах психотерапевта не завадить. Тому давайте потрошку розбиратися. Значить, я, звичайно, не фахівець по філософії науки, і те, що я буду говорити, якщо якийсь спеціаліст по історії науки або, швидше за все, по філософії науки мене послухає, звичайно, що скаже все не так або майже все не так. От, я, звичайно, не фахівець цієї області, але цікавився філософією науки, трохи її вивчав. От, з точки зору психології, антропології, мені це дуже, ну, скажімо, дуже подобається це вивчати. І тим більше я вивчаю світогляд людей, смисли, цінності, і як це все впливає на нашу подальшу поведінку і так далі. Тобто це моя експертна частина досліджень, яких я постійно працюю. Тому я буду максимально спрощено, максимально просто, наскільки це можливо, ту тему, яку я сьогодні зазначив, розкрити. Так? Тому буде, можливо, якісь такі упрощення, які науково, можливо, не треба було б допускати. Ну, але все-таки прийдеться піти на це, щоб легше було зрозуміти цю тему. Тому давайте подивимося, чому, наприклад, астрологія, гомеопатія чи таро – це не наука. Це не наука від самого початку, починаючи від, скажімо, витоків цих наук, тобто те фундамент, на якому вони стоять. Ось. Ну і, наприклад, чому там психологія чи медицина, вони стоять на науці. Тому потрібно тут якби зразу таке дати, ну, можливо, пояснення. В першу чергу, якщо ви хочете вірити в астрологію, то я вас не переконую в неї не вірити. Якщо ви користуєтесь там картами Таро, то теж, будь ласка, ви можете подивитися той мій попередній ефір. Я якраз там і говорив, що в принципі є до певної межі психологічна користь від того, що людина звертається до астролога, чи до таролога, чи ще до якогось, до гадалок, ну і так далі, до інших ворожок там і так далі. В цьому є певна психологічна користь, і ми можемо, і ми, психологи, науковці, можемо за цим спостерігати і дійсно це аргументувати, що дійсно певна користь є до певної межі. Ось. І а ті люди, які пишуть, наприклад, про те, що психологія не наука, то вони якраз дуже часто дивляться в бік, ну, скажімо так, ті, хто називають себе психологами, але по суті вони психологами не являються. Вони просто так себе називають, що вони психологи, і насправді вони працюють в езотеричному напрямку, умовно кажучи, психології, або в якомусь духовному напрямку, умовно кажучи, психології. Хоча не може бути, ну, скажімо так, православної фізики, ісламської хімії, знаєте, там, індуїстської, що там може бути, ще математики чи ще щось такого. Математика – це просто наука, хімія – це просто наука, фізика – це просто наука. Немає різниці, хто ідеологічно чи релігійно, наприклад, людина може бути християнином, вивчає математику. Від цього математика не стає християнською математикою. Нема християнської математики, да? Як і немає там індуїстської хімії. Хімія відноситься до царини науки, математика – до царини науки. Все, що зв'язано з медициною, а медицина складається з різних частин, хтось там займається на рівні хімії, біохімії, там, ну, багато чого там є, от все це відноситься до науки. І так само психологія, тому що психе – це психіка людини, це грецьке слово, яке означає душа, і логія, логос – це знання. Тобто психологія – це наука про психіку людини, наука про душу людини. І не про душу в містичному її аспекті, а душу в науковому її розумінні. Тобто психіки в науковому її розумінні. А в науковому розумінні психіка – це все те, що відносить нашої психічної системи. Мозок, нерви, там, ну і так далі.
Ось тому також це психологія вивчає те, як розвивається психіка людини, які вона особливості проходить у внутріутробному стані. Все те, що ми з вами сьогодні знаємо про людину, ну переважно, да, на 90%, можливо, навіть більше, це дослідження науки. Ось, і звичайно, що є дослідження науки про саме тіло людини, там біологія, яка вивчає тіло людини, анатомія, яка вивчає тіло людини, там, ну і все можна там розділити різні системи. І так же само є психологія, яка дивиться, як розвивається мозок в утробі, як формується психіка дитини в утробі, що відбувається під час пологів з мозком дитиною, з мозком мами, потім як цей мозок розвивається. Те, що ми наших дітей сьогодні вчимо в першому класі одному, а в 10 класі іншому, те, що ми кажемо, що людина може брати на себе відповідальність 16 років там, чи ще щось таке. Все це психологія, от, психологічна наука. Хтось мені писав, не кажіть психологічна наука, бо психологія – це є наука. Так, але не для всіх це зрозуміло. Тому іноді психологічна наука – це доречно. Тому все, що ми з вами сьогодні знаємо, як робити рекламу, щоб люди купували – це психологія. Як підготувати людину, наприклад, до проходження служби в армії? Це психологія. В якому віці дитину віддавати в садик, в школу, ну, в дитячий садочок, в школу? В якому віці дитину відправляти на якісь там навчання? В якому віці у людини починаються там, наприклад, такі зміни в мозку, що у неї міняється там якісь особливості поведінки, характеру чи ще чогось, які особливості в розвитку мозку чоловіка, жінки, там, ну і так далі, і тому подібне. Ось, також психологія вивчає психологію тварин. Ось, і це окремі напрямки. Тому, якби, психологія – це точно наука, і не потрібно змішувати. Тобто, якщо якийсь психолог використовує таку приставку, якщо він езотеричний психолог, квантовий психолог, торсіонний психолог, кармічний психолог, християнський психолог, чи ще який би там не був, додаючи туди щось релігійне, ідеологічне, езотеричне, це вже, скажімо, виходить за межі психологічної науки і йде в межу, в кращому випадку, філософії, в гіршому якоїсь езотерики. От. Ну і, звичайно, в хорошому моральному аспекті це там християнський психолог. Чи може людина бути християнським психологом? Ось, вона може бути християнським психологом. Що це означає? Це означає, що вона стоїть не на об'єктивних наукових знаннях про природу людини, а на філософських християнських знаннях про людину. Про те, що у людини, ну, наприклад, там первородний гріх, там, ну і так далі. Тобто це буде зовсім інша запропонована людині психотерапія, ніж, наприклад, у психотерапевта, який йде від науки. Ми, вільні люди, можемо обирати, до кого нам ходить. Але не потрібно змішувати, що психологія – це не наука. Ну, от трохи, якби, захисту до психології. А тепер давайте ж підемо. Так, наука, наука, наука. Давайте ж трохи поговоримо, що це означає. Як вона працює і так далі. Значить, дивіться, основне, я не буду там давати визначення науки, тим більше, що їх дуже багато, і ніхто так до кінця і не може, так як любому складному визначенню можна з різних сторон дивитися, що таке наука. Так само, як важко дати визначення, що таке життя, або хто такий чоловік, або хто така жінка, ну і таким от явищем, або що таке любов, ну, а так же само і наука. Але, по суті, якщо по-простому, спрощуючи, цим відрізняється наука від всіх інших світоглядів, вона відрізняється тим, що вона іде емпіричним шляхом дослідження світу. Що значить емпіричним? Це означає, що на основі досвіду, на основі експерименту, експерименту, який можна скільки раз, скільки завгодно разів повторювати, і результат буде постійно однаковий. Тобто це емпіричний, з допомогою досліду, експерименту, коли ми можемо об'єктивно, спостерігаючи за реальність, бачити, зараз я вам розкажу, що таке факти, гіпотеза, тоді стане більш зрозуміло. Але, по суті, грецьке слово «емпірія» – це досвід. Досвід – це коли ми на основі багатьох-багатьох досліджень об'єднуємо це все досвідом і приходимо до якихось умозаключень. Наприклад, до виникнення науки було дуже… Люди опиралися на авторитети. Тобто до того, як з'явилася наука, ось цей емпіричний підхід, в якому ми все піддаємо запереченню, тобто перше, що робить наука, вона каже, вона піддає сумніву, чи дійсно це так. Звідки ми знаємо?
Ось, звідки ми взяли це? Дивіться, ну, на простому прикладі. Я беру, ось, наприклад, свої цей від наушників бокс, і, наприклад, я його кидаю вниз. Ось так от, раз, відпускаю рукою, він летить вниз. І, відповідно, ми з вами бачимо факт. Що таке факт? Факт – це те, що ми спостерігаємо. Тобто факт є такий, я відпускаю бокс з-під наушників, він падає. Я беру ось, наприклад, пульт від телевізора, пускаю його, він падає. Щоб я не взяв і не відпустив, я буду бачити, я буду спостерігати факт, що це воно падає. І потім якийсь авторитет, наприклад, в до виникнення, в до наукові часи, наприклад, там якийсь авторитет, він каже, всі речі падають долу, тому що під землею сидять невидимі гномики, або видимі навіть, просто вони для нас невидимі, бо вони ж під землею. І вони там сидять, вони спостерігають, значить, за світом, за нами. І як тільки вони бачать, що я щось відпускаю, у них є невидимі ласо, вони ці ласо, ці гномики кидають, захоплюють цей бокс, тягнуть його донизу, і він падає на землю. Ось. А другий авторитет, який там авторитет, теж авторитетний авторитет в минулому, він казав так, що дивіться, все падає долу, тому що на те воля Божа. Тобто є, значить, Бог, який створив світ, і це не якісь там гномики сидять, а це просто Бог дає такий наказ. Тобто він, коли створив світ, він сказав, коли все буде саме по собі в повітрі, воно потім буде просто падати долу. Все, от так от пояснює цей авторитет. І ми собі вибирали, цьому авторитету вірити чи цьому авторитету вірити. Я точно не пам'ятаю, чи Аристотель, чи хтось написав, що у людини, по-моєму, 34 чи скільки зуба, не 32, 34. Я можу помилятися, зараз просто це так спонтанно згадалося мені, і ніхто в середньовіччі це не перевіряв. Якщо Аристотель так сказав, Аристотель – це дядько, ого-го, суперавторитетний, ну, 34, то й 34. А в чому научний, коли науковий світогляд виникає, да? Тобто, ну, він зароджуватись починає ще там в середньовіччі, але такого свого оформлення набуває от то, що називається новий час. По суті, це там 17 століття. Ось, коли він набуває свого розквіту і прям потужно починає вторгатися в усі сфери життя, і так до цих пір, по суті, відбувається. От, і є різні перегиби у своєму наукового підходу, і свої фанатики є якісь крізь. Але, в принципі, в чому його перевага була? Тому що наука, вона створила, вона сказала, а давайте ми запитаємо запитання, а чому ви так думаєте, що там сидять гномики і ласо? Чи дійсно це так? Чи дійсно це Бог створив світ, і він так заклав, або він так контролює своєю силою, щоб все падало долу? І тому виникає спочатку питання, що а дійсно у нас 32 зуби? А дійсно у всіх мавп 5 пальців? А дійсно, що у всіх людей серце знаходиться ось тут? А чи дійсно, що серце качає кров? Чи може ще щось інше качає кров? Тобто наука, вона почала піддавати сумніву ті авторитети, які людям на протязі століть здавалися, ну, самоочевидними. Є пояснення картини світу. Дощ іде тому що Перун так захотів, і блискавка б'є, тому що Перун кидає цю блискавку. І от так от люди з покоління в покоління вірують, тому що так сказали предки, так вчили предки, так вчив якийсь авторитет, так сказав якийсь пророк, учитель, гуру і так далі. А наука, вона під сумнів все поставила. А далі вона сказала, якщо у нас все під сумнівом, у нас скрізь знаки запитання, як ми можемо дізнатися правду? І отут підходить оцей імпіричні інструменти, дослід, оце дослідження, коли ми робимо експерименти, ось які підтверджують наші якісь думки, і так далі. Отак, і по суті, почала розвиватися наука, і вона все більше і більше інструментів розвивала, і все більше і більше підходів для того, щоб пояснювати світ. Ну і, наприклад, ви знаєте, що є закон всесвітнього тяжіння. Закон. І отут давайте ми з вами перед тим, як поговоримо далі, подивимося, в чому ж різниця між фактом, гіпотезою, теорією і законом. Ми упускаємо ще там різні там моменти, таку червону лінію зберігаємо, як ми можемо від факту, від того, що бокс падає вниз, перейти до закону. І в чому тут різниця? І де місце гіпотезі, де місце тут теорії, і чи дійсно теорія – це коли, ну, скажімо,
просто теоретично це так чи ні. От ми про це поговоримо в другій частині нашої передачі, а також ми ще з вами поговоримо про те, що таке об'єктивне, суб'єктивне, і як ми дійшли до того, що мільйони людей вірять в плоску землю, мільйони вірять в вишки 5G, які заражають ковідом. Часто люди думають, ну, напевно, їх не вчили. Вчили. Але люди все одно в це вірять. І отут ми з вами поговоримо після перерви. Вітаю вас, дорогі герої і героїні. Ми продовжуємо поради психотерапевта на хвилях Радіо НВ. Потім ви зможете подивитися цю передачу на Ютубі Радіо НВ, тому підписуйтесь обов'язково. І ми з вами говоримо про науку і про те, що може входити в науку, і про те, що в неї не входить, як то астрологія, тарологія, гомеопатія там і так далі. І чому, наприклад, психологія входить. Ось, і про те, що взагалі, чому в світі сьогодні виникає таке явище, як люди не вірять в певні факти, не вірять в певні наукові доктрини там і так далі. Як так вийшло? Як ми дійшли до такого життя? Ось, тому якраз про це ми сьогодні говоримо, в тому числі трошки зачіпаючи, як працює наш мозок, як психологія це все досліджує. Тому в першій частині ми з вами поговорили про саму науку, як вона працює, що це емпіричний напрямок, що вона піддає все сумніву, проводить над всім експерименти, досліджує, вивчає, значить, підкреслює, загинає і так далі. І ось ми з вами підійшли до того, як ми від факту можемо дійти до закону. Ось від того, що ми бачимо факт, що щось падає вниз, до того, що ми пояснюємо те, чому це відбувається. Тобто, коли ми отримуємо 100% відповідь на те, чому так відбувається. І ось дивіться, що таке факт. Факт – це просто якесь явище, яке ми спостерігаємо. От, при тому ми можемо пояснити цей факт різними способами. І в першій частині я вам говорив, що ми можемо пояснити те, чому все падає долу. Ну, ми можемо придумати 100 пояснень, чому воно падає долу. І оці пояснення факту ми можемо назвати гіпотезою. Тобто науковці, вони висувають певні гіпотези. Коли ми спостерігаємо за тим, чому щось котилось, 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 а потім зупинилось, а воно не до безкінечності котилось, то ми бачимо це як факт. А потім ми висуваємо гіпотези. Чому це так? Що це там невидимі гномики накидують це ласо і гальмують, що щось котилось, а потім зупинилось. Чи це така Божа воля, що нічого до безкінечності рухатись не може, рано чи пізно все має зупинитись, ну і тут нам вже не цікаво, коли як зупиняється, ну все воля Божа. Або воно зупиняється якимось іншим способом. І ось наука, вона розробила способи, критерії, по яким вона, скажімо так, докопується до істини. І знаєте, часто є таке, що істини нема. Але наука якраз каже, що істина є. І ось тут це дуже важливий момент. Чому це дуже важливий момент? Тому що з точки зору науки істина є. Вона може змінюватись, вона може доповнюватись, але вона в принципі є. І от для того, щоб нам зрозуміти, що дійсно є певні обставини, де істини нема, і це є суб'єктивна правда, а є об'єктивна правда, де все-таки істинність в тій чи іншій мірі встановити можливо. І от наука, вона має справу з фактами, вона має справу з об'єктивною реальністю, в якій ми можемо установити деяку правду, або навіть істину, якщо вам це слово більш подобається. Тому ми спочатку поговоримо про науку, про факт, гіпотезу, теорію і закон, а потім перейдемо до об'єктивного і суб'єктивного, де і ми вже з вами зможемо зрозуміти, чому деякі люди вірять в те, що Земля плоска. Тому що факти показують інше, що вона, наприклад, кругла. Але є суб'єктивна віра, для якої не обов'язкові факти. Тому що віра, для неї не потрібні факти. Віра – це впевненість в невидимому. Тому для віри людина суб'єктивно може вірити все, що завгодно. В те, що рептилоїди живуть поміж людей, і земля плоска, і так далі. Але це не змінює факту, який, що земля, наприклад, кругла. Ну, якщо вже говорити, вона не повністю кругла, трохи приплюснута з полюсів, але то вже таке. В цілому вона сферичної форми. Ось. І, відповідно, от перед тим, як я готувався до нашої передачі, я розмовляю з своєю дружиною, і я теж їй пояснював. Наприклад, факт. От ми дивимось на стакан. Наприклад, от є стакан.
Те, що це стакан, це факт. І, наприклад, а інша людина каже, ні, це не стакан, це чашка. Те від того, що людина суб'єктивно сказала, що це чашка, не заміщує того, що об'єктивно це стакан. Ну, зараз про об'єктивне-суб'єктивне ми ще поговоримо. Але дивіться, от факт. Такий факт. Я приходжу додому, наприклад, я живу тільки з однією людиною. Ну, наприклад, я живу в домі тільки зі своєю дружиною. Ми живемо там вдвох. Я відкриваю двері, я заходжу в будинок і бачу, що вдома хтось пив каву. Тому що я коли йшов, я за собою помив кавоварку, помив чашку, все помив, тобто нічого не було. І тут я приходжу і дивлюся, що кавоварка не помита, чашка теж з-під кави стоїть, там десь там кава трохи розсипана і так далі. І ага, я бачу факт. Далі я висуваю гіпотезу. Я висуваю гіпотезу. Ну, напевно, це дружина вернулася раніше, ніж вона мені сказала, і, напевно, вона пила каву. Потім ця гіпотеза, тобто гіпотеза – це першочергове пояснення факту. І, наприклад, цей камінь, як я вам говорив, котився, він, і у нас три гіпотези. Це із-за того, що гномики його ласо ловили, це із-за того, що його Бог зупиняє, чи це із-за того, що щось третє, да? Що це дія законів тяжіння і дія законів тертя. Ось. Таким чином ми висуваємо ці три гіпотези. І наука починає перевіряти про гноміків, перевіряти про божественне втручання і перевіряти на тертя, перевіряти на силу тяжіння там і так далі. При тому, що силу тертя можна поміряти, дослідити і побачити, що коли ми кинемо якийсь предмет, він буде котитися, якщо він буде квадратний, він швидше, якщо він буде круглий, якщо він буде на шасі, якщо він буде ще якийсь. Ми проведемо з вами тисячі експериментів, і ми достеменно докажемо свою гіпотезу. При тому, ми проведемо не тисячу, а 100 експериментів, і коли ми проведемо 100 експериментів, ми вже можемо висунути теорію. Теорію про те, що це взаємодія, якщо воно котиться згори, то це в тому числі працюють сили тяжіння і сили тертя. І в якийсь момент тіло приходить в спокій, тому що врівноважуються сили тяжіння і тертя, і предмет, який був кинутий, він приходить в спокій. Це вже буде теорія. І щоб теорія перейшла в закон, потрібно дослідити на всіх можливих там квадратне, кругле, слизьке, ще там якесь, які тільки можна, ми можемо собі придумати, як люди, і провести експерименти. І от коли всі експерименти приведуть нас до однієї, до одного фінішу, це перетворюється в закон. От. Звідси люди дуже часто путають теорію і гіпотезу. І от дивіться на прикладі кави, повертаючись до приклада кави. Тобто я бачу факт, що хтось брав каву, я висуваю гіпотезу. Ну, наприклад, одна гіпотеза, що це моя дружина, друга гіпотеза, що це злодії якісь залізли, чи хтось там інший. Але, наприклад, я проводжу експеримент, я дивлюся, замок не зломаний, сигналізація не спрацьовувала, тому що там на телефоні немає повідомлень, з поліцією, значить, теж повідомлень нема, двері, вікна, все ціле, нічого не зломано, більш нічого не перевернуто, таки приготовлена кава, значить ця гіпотеза, що це хтось сторонній, вона відпадає. Значить, гіпотеза інша, що це моя дружина, от, і це переходить в теорію. Теорію, що це моя дружина. Тому що по всіх спостереженнях, які я провів, і досліди, які я провів, вони підтверджують, що це моя дружина. Підтверджують, що це моя дружина. Тому це теорія. Теорія – це не гіпотеза. Теорія – це вже доведена по таким обособленим, да, другорядним якимось спостереженням, які я зробив. О, тобто це такі опосередковані спостереження, але які логічно ведуть до того, що це моя дружина. Як мені тепер, щоб теорія перейшла в закон? Мені треба піти до дружини, спитати її, це ти чи не ти? І вона тоді вносить останній пазл в цю картину. Так, це я. От цей закон. Тепер дивіться, переходимо, що люди плутають, наприклад, кажуть, що от теорія еволюції. Якщо це теорія еволюції, то вона не доказана. От. Тобто, якщо це теорія, то воно не доведено, нічого подібного. Тобто, в науці теорією називається така, ну, скажімо, гіпотеза, яка опосередковано доведена,
але напряму через певні емпіричні досліди вона не може бути доведена до закону. Ось це таке просте пояснення, наскільки це можливо. Тобто уявимо, наприклад, чому теорія еволюції наразі не може перейти в закони еволюції. От, тому що ми емпірично не можемо повністю доказати еволюцію як закон. Чому? Чому ми це не можемо зробити? Тому що жодна людина не може спостерігати мільйон років за одним і тим самим феноменом, щоб побачити, що цей феномен на протязі мільйона років працює. Але сьогодні теорія еволюції має опосередковано мільйони доказів в самих різних сферах науки, починаючи від палеонтології, закінчуючи еволюційною психологією, еволюційною біологією, генетикою, там, ну і так далі. Ну це просто хімією, біохімією. Тобто, скажімо так, що десятки наук мають тисячі тисяч фактів про те, що еволюція – це теорія, а не гіпотеза. Тобто, грубо кажучи, теорія, вона доведена, що еволюція існує, що еволюція є, що це закон буття. Тільки що ми не можемо називати це законом, тому що ми не можемо емпірично повністю дослідити за кожною твариною, за кожною бактерією, за кожною людиною і там предків людини. Ми не можемо це фізично досліджувати протягом там мільйонів або навіть мільярда років. Саме тому наука всередині себе випрацювала закони і цим законам слідує, розумієте? Яким законом вона слідує? Тим, що от у неї всередині є такі правила, і є правила, по яким вона щось називає фактом, щось називає гіпотезою, щось називає теорією, щось законом. Але, думаю, тепер ви вже розумієте, що таке теорія і закон. І тепер ми переходимо до об'єктивного суб'єктивного. І от дивіться, якщо ми візьмемо просто факт, гіпотеза, теорія, закон, то не гомеопатія, не астрологія, не тим більше тарологія, інші види ворожби, вони абсолютно ніде не можуть нічого довести. Тобто вони можуть висувати гіпотези певні, але нема ніяких ні теоретичних доказів, ні виведення в якісь закони, от, що там, наприклад, в гомеопатії подібне від подібного, що це типа закон, нема ніяких доказів, подібне лікується подібним, і взагалі його можна розбити просто ось так за 5 секунд. Ось, відповідно, вони не відповідають критеріям науки. Тому, коли астрологи кажуть, що вони по науці, вони помиляються, вони не слідують науковому досліду, тому що це дуже легко зрозуміти, ти в ракурсі науці чи ні. Ну, наприклад, є навколо психології теж такі біля наукові психологічні моделі. Ну, наприклад, там соціоніка. От вони кажуть, що ми психологія. Ну, вони не психологія. Це соціоніка, яка видає себе за психологію, так як астрологія десь там себе переплітається з астрономією. От, і вона себе видає, що нібито вона там має якісь там наукові там підґрунтя під собою. Ну, нічого подібного цього там не відбувається. Тобто, якщо, наприклад, гомеопатія змогла би пройти науковий шлях і показати від гіпотез, що у нас є такі гіпотези, подібне подібним, інформація в воді, там енергія того, хто робить, значить, там цю вироби гомеопатичні, там якось фіксується. Якби вони могли ці гіпотези перевести в теорії, а деякі з них дійсно довести, що це закони, то ніхто б не сперечався, тому що наука, вона все піддає сумніву, але коли є встановлення факту і підведена під пояснення цього факту теорія, то наука з цим завжди рахується. Ось чому в науці постійно йде прогрес. То якщо ми бачимо, що десь там в якихось релігіях є догмати, які один час і назавжди і не піддаються сумніву, то в науці догматів майже не існує. Вони постійно переглядаються, піддаються сумніву, хтось на них нападає, хтось їх підтверджує. І таким чином, так, істини уточнюються, розкриваються, доповнюються, розширюються. Ми все більше з вами сьогодні знаємо про людину. Наприклад, колись там Фройд висунув теорію про те, що у людини є несвідоме. Сьогодні з допомогою, скажімо, сканування мозку, ми вже точно це знаємо, достеменно. Це називається дефолт-система мозку. І ми бачимо, що вона працює тоді, коли свідомість людини не працює, тоді працює дефолт-система мозку. Тобто це є несвідоме, те, що ми не усвідомлюємо, як нас працює. Тобто те, що люди висували якісь гіпотези, потім робили з цього теорію по
стороннім спостереженням за своїми клієнтами, сьогодні це підтверджується фактичним спостереженням, наприклад, там вже за мозгом живого пацієнта або клієнта. Ось, і отут ми з вами переходимо до об'єктивного суб'єктивного, і люди це сьогодні плутають. Вони кажуть: ну це просто твоя думка, що земля кругла. Це просто ти так вважаєш. А я вважаю так: кожен має право на свою думку. І коли люди кажуть, кожен має право на свою думку, це дійсно так, кожен має право на свою думку. Але є факти. І якщо це стакан, то це не чашка. І це є просто факт. Те, що Земля сферична, це є факт. Ось, чому вона стала сферичною? Це вже ми можемо висувати гіпотези, потім казати теорії, от, і так далі. Ось, висувати. Але є факти. І ці факти, незалежно від того, яка у тебе думка, це є факт. І є факт те, що, ну, наприклад, там прививання, воно дійсно готує людини до хвороби, людина або не хворіє, або хворіє в легшій формі. Це факт. Це науковий факт, доведений. Це не просто факт, як ми спостерігаємо, що ми щось там вкололи людині, і вона їй краще. Ні, ми не просто фактично знаємо, що прививки діють. Ми знаємо це на рівні теорії, чому це діє, і бачимо на рівні закону, що це діється. Тобто, коли у людини здобувається імунітет, і вона стає невразлива, ну, наприклад, є віруси, до яких ми отримали одне щеплення і назавжди, ну, а є такі віруси, які швидко мутують, до яких потрібно імунітет знову, знову і знову. Тобто, це є наукові факти, які доведені. Ось. І тому тут немає ніякого суб'єктивного, що я вважаю, що земля плоска. Ну, вважай. Я вважаю, що прививки не допомагають. Вважай. Я там це твоя суб'єктивна думка. Але вона ніяк не зв'язана з фактами. І, наприклад, якщо навіть Аристотель, такий великий авторитет, казав, що 34 зуба, ми кажемо, ну, ти, Аристотель, звісно, молодець, і взагалі крутий мужик, але взагалі-то 32, бо це факт. Ось, дивись, докази. На людях, на тисячах людях ми підрахували, що це стільки-то зубів. І все. Ти не можеш цього. Всі люди, які є, мають 32. Ми викопуємо людей, які жили тисячу років назад, у них 32 зуби. Викопуємо тих людей, які жили мільйон років, у них теж так само. Нічого не міняється. Це об'єктивний науковий факт, що в людини, наприклад, там 32 зуби. І тому дивіться, що значить об'єктивна правда або суб'єктивна правда? І чому не можна плутати, де ми можемо використовувати свою думку, що в мене є думка, таке як мнення, да? Ось, і що є якісь факти. І відповідно, ось тут потрібно розрізняти, що є об'єктивна реальність, яка є навколо нас, і є суб'єктивна реальність. Суб'єкт – це я. І я, наприклад, вам кажу, я Роман Мельниченко, а я відчуваю зараз, там, у мене бадьорий, хороший настрій, там, і так далі. І це є суб'єктивна правда, тому що ніхто не може залізти мені в голову, може у мене депресія, а я просто кажу, що мені добре, та все окей. От, it's okay, все. А всередині у мене депресія. Або навпаки, я можу виглядати таким депресивним, ніби подавленим, а всередині я просто сижу і уявляю якийсь план собі будую, яке щось. Я можу виглядати таким задумчивим, але водночас ніби трохи сумним. І людина може так подивитися, але вона має мене запитати, що ти відчуваєш. І я їй кажу, тому що це і є суб'єктивна реальність. І тому наука, вона не може вивчати суб'єктивну реальність. І наука ніколи не претендувала, що вона буде вивчати суб'єктивну реальність. Ось чому психології важко. Тому що людина може говорити одне, думати друге, робити третє. І як зрозуміти об'єктивно, що насправді там з людиною відбувається. І ось це є складність дослідження такого об'єкту, як людина. Тому що в людини її можна прямо запитати, а вона тобі збреше. Ось по якійсь причині. Буде вона усвідомлювати, що бреше, чи не буде. Ми не можемо це. Тому наука, вона намагається вивчати об'єктивність. Те, що не залежить від суб'єктивного. Тобто, якщо я ось так підняв руку, у мене є там, наприклад, думка така, я піднімаю руку, щоб розім'ятись. Я піднімаю руку, щоб до чогось дотягнути, щось взяти, а потім передумав. Я піднімаю руку, тому що мені просто так приємно рукою махати і так далі. А наука об'єктивно, вона не знає моєї мотивації, вона може тільки описати, що вона бачить руку, що вона піднялась, опустилась. Тому наука досліджує об'єктивний світ, об'єктивну реальність,
пізнає її, і вона взагалі не втручається в основному в суб'єктивну реальність. Ось. А ми не повинні втручатися в об'єктивну реальність там, де ми не спеціалісти. У нас може бути думка про те, що Земля плоска, але ми маємо сказати, а які насправді факти? До кого ми можемо звернутися? Ми можемо звернутися до філософії, ми можемо звернутися до езотерики, ми можемо звернутися до індуїстів, кришнаїтів, християн, ще до когось. І, допустимо, вони всі видвинуть і скажуть, що це ось так. Але єдине, хто нам точно скаже, як, це наука. Тому що її така ціль, її таке призначення – досліджувати об'єктивну реальність. Ось. І тому, звичайно, що буває наука жорстка, у якихось там оцінках гомеопатії, що це людям не подобається, або там тарології чи астрології. І це здається, що вона жорстка. Вона просто об'єктивна. Вона каже, об'єктивно це не доведено. Доведіть нам. Ось, і повірте, спроб було дуже багато, але всі вони не закінчились успіхом, хоча це пробують зробити, ну, 100, а де побільше років. І нічого не змогли зробити. Можливо, хтось такий народиться, хто щось таке доведе, ну, наприклад, що тарологія, вона основана на якомусь неказуїстичному способі роботи реальності, така не синхронічний, а такий асинхронічний спосіб реальності, чи щось таке, можливо, хтось таке зможе довести, якісь експерименти поставити, і, можливо, хтось доведе. Ну, то наука скаже, супер, тепер як ми це використаємо, що з цим можна фактом зробити, розумієте? Тому що наука, вона із-за того, що вона досліджує об'єктивну реальність, вона потім придумує, як цими об'єктивними фактами щось робити. І ми бачимо сьогодні, що наука найефективніше, що в нас є. Вся цивілізація, все, де я зараз сижу, розмовляю з вами і так далі, все це об'єктивні досягнення об'єктивної науки. О. Ну і тому ось так ми трохи з вами розложили по поличках. В кого будуть додаткові запитання, пишіть в коментарях, коли мої колеги викладуть на Ютубі. І до наступних зустрічей. З вами був Роман Мельниченко. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.